Наталя Попова вчителює в інклюзивному 4-му Б. Класна кімната готова до нового навчального року. На партах лежать підручники однакові для усіх учнів. Сама жінка має досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами більше 10 років. Цьогоріч до школи прийшли троє першокласників з інвалідністю. Всього у класі 27 учнів. До початку першого класу ми знайомимося з такими дітками, ми підбираємо програму таким діткам, звичайно, психологічно готуємося і самі, і батьки, і діти в класі теж готуються, вони знають, що прийдуть. Ми всі різні, і такі дітки теж у нас є. Вони допомагають мені, опікають таких діток. Для того, щоб такі дітки ефективно працювали, у нас є асистент вчителя. Тому, звичайно, якщо потреба виникає, дитина чи не встигає, чи дитині треба допомога, яка на це є вчитель і асистент вчителя. У кабінеті психолога дитина може розслабитись та програти свої проблеми, конфліктні ситуації. Є спеціальні заняття, корекційні заняття, де ми з ними працюємо, розвиваємо пам'ять, увагу, спостережливість, емоційно-вольові сфери. Наші малюки, вони не розрізняють. Про те, що є інклюзивний клас або спеціальний клас або загальноосвітній клас, знають тільки дорослі. Батьки, наприклад, і ми. Вчителі. Діти між собою спілкуються, звичайно. Я не спостерігала ніяких прискіпливих поглядів або якогось такого неправильного відношення до дитини, яка чимось відрізняється. Це ресурсна кімната, де з дітьми з особливими освітніми потребами працює вчитель-логопед, педагог-дефектолог і психолог. Є кабінет для занять ритмікою та ЛФК. У інклюзивних класах за допомогою державної субвенції ми маємо комп'ютерні дошки. Ми маємо на сьогодні, вже на 1 вересня, батьки закріплять, ми отримали за рахунок державної субвенції проектори в ці класи. Ми маємо корекційне обладнання і корекційно-розвиткові дидактичні засоби. Як розказала кореспондентка Суспільного, начальниця міського управління освіти Наталя Журженко, тільки після початку навчального року порахують, скільки інклюзивних шкіл та класів у Херсоні. Оксана Хлєвус, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.